Тоді давайте третю сьогодні лекцію, теж десь може там в районі години займе, як минулого разу. Це наступний крок. Як говорив минулого разу, що ми будемо йти від рівняння Шрёдінгера, потім у нас буде теорема Хартрі-Фока, ну, метод Хартрі-Фока, а потім ми перейдемо вже до таких до теорій, які працюють саме з густиною. От якраз це Томас Фермі модель і теорема Хоенберга-Кона. Вони будуть працювати з густиною. Я просто парою слів нагадаю, що ми робили минулого разу. Тобто, от метод Хартрі. Тобто, у нас є задача багатьох тіл, оця от рівняння Шредінгера, і ми хочемо його якось спростити, тому що у нас, наприклад, та ж сама функція, вона залежить від велетенської кількості параметрів, може залежати. Я вже не кажу про гамільтоніан, в якому будуть просто попарно ці параметри. Там швидкість цих частинок, потім якісь там попарні взаємодії між частинками і ядрами і так далі. От, і це от була ідея Хартрі, він запропонував розбивати оцю псі-функцію на псі-функції окремих частинок, окремих електронів. І, по суті, він звів все до одноелектронної задачі. От у нас от така от була складна система, одно собою якось між собою пов'язано. От, ну, тут для одного моля показано, десь 23-ї. І він запропонував, ми беремо оцю систему, нібито вона не взаємодіє от такими складними зв'язками з усіма всіма, але вона взаємодіє з чимось усередненим. От те, що от потім називається метод самозгордженого поля. Я вам показував потім цей алгоритм самозгордженого поля, і ми дивилися ще, от як це взагалі займати Хартрі-Фок реалізується. А ви дивились, до речі, потім на Ютубі ще окремо захопливе відео про метод Хартрі-Фока. У мене руки не дійшли поки. Я сподіваюся, як зійдуть, тому що там дійсно доволі цікавось. Подивився половинку Ви десь. подивились, да? Да. Ну, не все, десь 3-4 відео. Ну, як на мене, це доволі цікаво просто дивитися, як він все це і на Python перекладає, от всі ці функції, як він розписує матриці там і так далі. От, і зараз що ми до чого ми доходимо? Ми доходимо до одночастинкової задачі. Ось там є елемент, це просто рівняння, яке там вирішується по ходу цієї от схеми Хартрі-Фока, який там потім приходить там в SCF, самозгоджене поле. От, тобто у нас є що в гамільтоніані? У нас є наша кінетична енергія, функціонал кінетична енергія, у нас є якесь зовнішнє поле, от, і у нас є те, що називається ще енергія Хартрі. Тобто енергія Хартрі – це взаємодія між електронами. Отут навіть, ну, тут спочатку були псі-функції, там псі-функції, і вони просто нам квадрат псі-функції – це електронна густина. От, і тут вона так замінилась. Тобто це взаємодія між електронами, це буде, от, сьогодні ми будемо ще кілька разів зустрічатися з цією енергією Хартрі. Тому це важлива історія, звідки вона береться. Вона береться від цього метода Хартрі-Фока. От, ну, у Хартрі все це було тільки для бозонів, тобто він якось не відділяв перміони окремо, і Фок придумав, як це можна розширити на ферміони. Тобто він придумав, що замість оцієї формули ми можемо просто зробити детермінант, який називається детермінант Слейтера, і там просто запис цього детермінанта він автоматично враховує всі ці умови антисиметричності, які потрібні для преміонів. Тобто, що якщо ми переставимо, наприклад, я оцю поставлю сюди, у нас знак має помінятися. Це умова антисиметричності, те, що відділяє там преміони від бозонів. Власна модель Томаса Леваліна, Томаса і Енріко Фермі. Це теж були десь 30-ті роки. От я, чесно кажучи, я про Томаса достатньо мало знаю, але Енріко Фермі, от, ну, як на мене, доволі цікава людина. Тобто він якраз в 38-му році він отримав Нобелівську премію, і він в цей же момент втік. Тобто він був в Італії, жив тоді, якраз там Муссоліні набрав силу, тоді там все і рухалось так ось до там Другої світової, 38-й рік, якраз накануні Другої світової. І він поїхав зі своєю дружиною, яка була єврейкою, він боявся за її життя, бо вони поїхали в Стокгольм отримати Нобелівську премію Енріко Фермі. І він потім поїхав в Нью-Йорк після цього. От я там його там в Італії зрадником назвали, що він якби от від цього режиму втік. От, і він потім працював над Манхеттенським проектом. Тут, мабуть, фотографія десь на якійсь локації Манхеттенського проекту.
От і його навіть, ну, в США насправді теж було не те, щоб солодко, тому що він для США був член фашистської партії, там Муссоліні, ну, він дійсно був членом цієї партії. І от і за ними там постійно ФБР наглядали. От, а він при всьому цьому там був допущений до самих секретних взагалі матеріалів, які тільки можна. Тобто він розробив і втілив в життя там перший в світі ядерний реактор, Чикаське, Чикаго Пайл називалось, Чикагська дровітня, тому що він складався з таких брусків графіту, от вони виглядали як дрова, просто складені один на один. Він видавав щось типу 100 ватт, тобто він був не дуже цей реактор, це був сам факт, це була технологія. От, і він насправді був потрібен в основному для того, щоб генерувати плутоній. І якщо ви бачили, от, я тоді згадував фільм «Опенгеймера», я забув насправді, хто із вас бачив, хто не бачив. Ну, как би, подивіться, якщо що. Там якраз є от момент, де там Фермі біля цієї Чиказької дровітні стоїть. От, мабуть, вони навіть, можливо, якусь таку фотку відтворювали. От, і от, ну, але це вся історія з цією моделлю, вона була ще до всього цього, до Нобелівської премії. Це десь там 1930-ті роки, початок, бо от 30-х років. Вони придумали, от це був, ну, з Леоніданом Томасом, це був математик. Він, мабуть, навіть уельський математик, судячи з імені. Вони придумали, як можна спростити розрахунки між електронами в матері в ну, якихось матеріалах. Вони придумали модель електронного газу. От то це там потім називається Томас-Фермі модель. Вони її розрахували, по суті, що буде, якщо ми представимо от взаємодію електронів як газ, тому що ну гази вони були вже тоді більш-менш відомі, там ідеальні гази, навіть там були там ну там спроби реальні гази якось розраховувати. От і вони запропонували там газову таку модель. Тобто, яка там історія? Ну які умови? У нас є якийсь зовнішній потенціал. Цей потенціал, якщо у нас ну, цей потенціал він накладається на газ, от, і він просто буде спадати так експоненційно, от до там наближається щось асимптотичне до нуля, коли там R, це відстань до безкінечності буде прямувати. Цей потенціал це певний аналог того, як в теорії функціонала Густини у нас будуть діяти ядра, тому що ядра теж накладають там якийсь там певний потенціал. А кількість електронів, оце дуже важливо. А кількість електронів всередині певної зони, там ну будь-якої насправді зони, як би от там distance R, просто R може бути як будь-яка постійна. Тобто ця кількість не змінюється. Це потім виявилось такий підхід, який називається Lockwood-Ace Approximation. Це насправді самий перший взагалі підхід в теорії функціонала Густини. От там кажуть, що в невеличкій дельта, ну тобто на невеличкій відстані, от навколо якоїсь точки, кількість ну, електронна густина буде не змінюватися. Або по суті, може інакше сказати, що кількість електронів не буде змінюватися. Тобто це аналог. Кількість електронів не змінюється там в певній зоні. А тепер як взагалі вони все це математично розглядали? От, ну тут такі виткладки відносно нескладні, я їх виклав на презентації. Тобто ми будемо розглядати імпульсний простір. Чому імпульсний? Тому що просто легше потім рахувати енергію. Енергія там це як імпульс в квадраті поділити на 2М. От тому зазвичай всі розрахунки ми будемо робити цьому імпульсному або його ще називають оберненому просторі. От якраз от ну всі розрахунки ми будемо в зону будову робити. Це буде якраз цей самий простір і оберений простір. В цьому просторі що роблять? Тобто ми кажемо, що у нас є якісь електрони, і вони займають ну, максимум в якійсь комірці цього простору може бути два електрони. Це такий енергетичний стан цього простору. Тут може бути два електрони. А як взагалі ця комірка, як її розміри визначаються? Вони визначаються через принцип невизначеності. От у нас є якась довжина, якийсь розмір цієї комірки, вона оцінюється як H поділити на L. От, да? Ну, скажімо так, от у нас є якийсь імпульс, він доходить сюди.
Ця комірка це якесь дельта, тобто якась щось, якась невеличка зона навколо цього імпульсу, які можуть мати електрон, які імпульси вони можуть мати ось тут. От, якщо ми просто введемо принцип невизначеності, у нас буде дельта дельта-імпульс, там будь-яка вісь може бути. Це просто буде там приблизно H поділити на L. От, H стала планка. От ми можемо сказати, що це от. Там невизначеність цього імпульсу, оцей от кубік, вона конвертується в обернений такий простір, тому що L тут метри, от, то 1 на L виходить. От, і ми можемо от, порахувати приблизний об'єм цього кубіка, аж поділити на L в кубі. А L – це якийсь розмір нашого там тіла. Тобто ми кажемо, що от у нас от імпульс він знаходиться в усьому-усьому об'ємі, от там розміром L, там якого там X, умовно, якийсь L буде. От, і ми там через принцип невизначеності кажемо, що там приблизно об'єм цієї от цього стану буде H поділити на L кубі. Його можуть займати там 2 електрона, от, там, за принципом Паулі. От. А потім там ми кажемо, що ну, потім ми приводимо таку аналогію, от кажемо, що це якийсь там буде об'єм V, от L в кубі. От, і який буде взагалі об'єм цієї сфери, якщо я візьму самий максимальний імпульс, який тільки можна. От я взяв максимальний імпульс, він називається якраз імпульс Фермі, або ж швидкість Фермі ще буде у електронів. Тобто це все дає оця приставка Фермі, тобто, наприклад, там енергія Фермі. Енергія Фермі – це максимальна енергія, яку може мати електрон при нулі Кельвіна. Імпульс Фермі аналогічно, це максимальний імпульс, який може мати електрон при нулі Кельвін. У нас тут умови, що це 0 Кельвін, і ми кажемо, що от оцей от нас весь наш простір, якого елемент ми тут розглядали, він насправді обмежений отакою от сферою. Оця от сфера, її об'єм буде там, ну, 4π на її радіус в кубі. Радіус це імпульс Фермі. Ось він так буде. Тут же електронів немає. Якщо у нас температура буде змінюватись, вони якось тут будуть з'являтися. От, але от базова assumption, як би базова наша, що у нас не буде тут нічого. От, ну, можемо порахувати там, наприклад, кількість електронів, яка, як я вже казав, настала просто за там умовами нашої задачі. Ділимо об'єм цієї сфери, ділимо на об'єм цієї комірки, помножаємо 1 на 2, ми отримуємо кількість електронів, яка не буде змінюватися, тому що це електронний газ. Тепер ми можемо порахувати електронну густину, бо ми потім будемо все через електронну густину виводити. Кількість електронів поділити на об'єм, на от якийсь оцей об'єм, і просто виражаємо через імпульс. Це потім там в розрахунках буде важливо. А чому ми хочемо до електронної густини все перейти? Тому що електронів багато, там хвильова функція, вона складна, вона може складатися з безлічі просто якихось змінних. Проте, якщо ми її підведемо в квадрат, якщо ми будемо говорити про електронну густину, то ми перейдемо тільки до трьох координат X, Y, Z. Все, у нас більше не буде. Тому що це щось фізичне, що знаходиться в просторі, ця електронна густина. От. Тому X, Y, Z, і це зразу от, прибирає купу проблем, наприклад, ті, які були там в методі Гартрі. Ну, Гартрі, він намагається це робити просто розбиваючи на там гігантську кількість рівнянь в системі. От. А у нас тут ми просто привели до електронної густини. Це дуже елегантно, тому що ми зразу обмежили цю задачу трьома змінними. От. Ну, що тут потім ще там можна сказати? Тобто, що у нас ми можемо порахувати енергію максимальну, от, там виразити імпульс звідси через N, через густину вже, що важливо. Ми переходимо до густини електронної. От ми оцей от імпульс Фермі виражаємо через N, через електронну густину, і рахуємо енергію, власне, енергію Фермі, яка є максимальною енергією для електрона, яка є ось тут, у електронів, які знаходяться ось тут, на цій оболонці. Просто підставити сюди. Там буде щось там N в ступені 2 третіх, ось вона. І, звичайно, потенціал, що, тому що потенціал він теж якусь буде енергію накладати. От він там потім зіграє свою роль, це потенціал. Тобто в однорідному електронному газі енергія, максимальна енергія, яку може мати електрон, вона буде залежати від електронної густини, як ось така от функція. Тобто n в ступені 2 третіх буде.
От, ну, якась там константа буде, це не так вже важливо. Там маса електрона ще буде, вона може бути ефективною масою електрона. Нам важливо ось це. Важливо, що енергія залежить від густини. І ми тут якраз завдяки цьому зробили вже дуже багато корисного. Тобто, тепер ми можемо спробувати ще порахувати. Тобто, у нас є просто густина, електронна густина, тепер ми можемо якісь взяти вже окремі функціонали навіть. Тобто, от, наприклад, ми можемо спробувати порахувати густину кінетичної енергії. Тобто, у нас от електронів там є ж там просто енергія, там потенціальна і кінетична енергія. Є там потенціальна енергія взаємодії між собою і взаємодії з цим полем зовнішнім. От ми можемо порахувати, наприклад, кінетичну енергію. Це кінетик енергії, energy density. От, ну, просто там для прикладу, як ми можемо ці речі там оцінювати. От, ця енергія поділити на об'єм, в якому все це відбувається. Енергія у нас що? Кінетична енергія. P квадрат поділити на 2m. От, виносимо, ну, підставляємо n. Що таке у нас n було? N це ось. Я просто якщо візьму диференціал від цього всього, це буде там там це буде 3 там P квадрат dp, от воно десь так і вилізе. От тільки в квадраті це має визнатися. Тут під інтеграл у нас буде P в четвертій. Ми візьмемо цей інтеграл, вийде P в п'ятій. Тобто у нас кінетична енергія, густина кінетична енергія, вона буде залежати від цього імпульса Фермі, причому як ну, п'ята ступінь. Тому можна порахувати отакі, наприклад, параметри от для цього Uniform Electron Gas. Навіщо це потрібно? Ми хочемо оцінити взагалі, як будуть виглядати функціонали. Тобто, що таке функціонал? Ну, що таке функціонал? Тобто це функція, яка залежить від функції. Тобто у нас же ж nr – це також функція. Ми ж не знаємо, ну це не якесь число. Якби це було якесь число, це було все дуже просто. А n залежить від якогось r, і насправді n має теж якийсь дуже складний розподіл може мати. Тому ми будуємо ці функціонали. То ми вже переходимо до функціоналів. От функціонал кінетичної енергії. Приблизно, ну от ми не знаємо ідеальний функціонал енергії, от, на жаль, а тут ми будемо його спрощувати. То перше спрощення. Ми переходимо до цього однорідного електронного газа. І тут з'являється слова local density approximation. Ми будемо це використовувати для розрахунків. Це дуже це ну там історично перший взагалі такий метод розрахунку. І він в статті Кона Шема був в статті Хоенберга Кона був представлений LDA. Тобто, ну, вони взяли метод Томаса Фермі і просто проапгрейдили його. Local density approximation. Тобто, що у нас тут ми говоримо, що там функціонал кінетичної енергії, ну, це все функціонал кінетичної енергії в якомусь прирусі в зовнішньому полі. Про зовнішнє поле ми поки що не говоримо. Тобто він буде ось такий: там n в 5, степені 5 третіх. От, ну. Умовно, якщо піду далі, да, от PF, я підставлю ось це, ось він, то тут буде ступінь 5 третіх. От, і я хочу потім порахувати оцей функціонал, тут буде інтеграл, у нас буде інтеграл n в ступені 5 третіх, от, і якісь константи, які вони там між собою там оберуться. От, то ми отримаємо, наша мета була отримати оцей от вираз. То ми переходимо до local density approximation або до нашого електронного газу. А потім ми зробимо ще одне спрощення. Ми переходимо до одночастинкового функціоналу. Тобто S означає single particle. Тобто ми ну, все взагалі все спростили. Ми взяли тут нібито зв'язки між частинками є, а потім ми ці зв'язки просто обрізали, і у нас вийшла якби окрема частинка, яка рухається в якомусь усередньому полі. Це буде її функціонал. У нас це буде залежати від густини. Це перший поінт важливий. Другий поінт потенціальна енергія. Це вже нам відома енергія Гартрія. Ми кажемо, що ми не знаємо знову ж таки природню цю енергію, яку зробила природа.
ми все спрощуємо до енергії Гартрія. А енергія Гартрія це що таке? Тобто у нас є електрон і є всі інші електрони. І він якось, ну, і от цей електрон він попарно буде з ними взаємодіяти. Отут ми бачимо, що от у нас є якийсь електрон NR, якийсь електрон електрон з електронною густиною NR, інший електрон з електронною густиною NR'. R' і R це різні координати, різні точки. Тобто, по суті, ми розраховуємо потенційну енергію взаємодії між електроном і якоюсь точкою, там, яка там від нього на якусь відстань R-R' буде відстояти. От, це енергія хати, потенційна енергія по суті, електрон, по суті, колонівська взаємодія. Колонівська взаємодія між там електронними густинами, якщо так там можна сказати. Ну і тут просто заряд винесений. От цей заряд він буде якось дробитися через те, що він же якось розповсюджений по всьому просторі. А ми беремо якусь частинку цього простору, якому відповідає якась електронна густина. Ну, я сподіваюся, що такі штуки зрозумілі. Тобто, це дві важливі речі, які виносять, ну, які вносить модель Томаса Фермі взагалі, от всю розрахункову науку. Це функціонал кінетичної енергії і функціонал потенціальної енергії. І ми можемо вже записати функціонал повної енергії цієї системи. Тобто цей функціонал він буде просто сума кінетичного потенціалу, сума потенціального потенціалу клонівського і якийсь V від N, який буде у нас же є зовнішнє поле якесь. От, це просто функціонал зовнішнього поля. От, і ми його запишемо, ми не знаємо насправді це зовнішнє поле, воно просто задано як якась функція V от R. Тому ми його запишемо в самому взагалі загальному виді, який ми тільки можемо. Тобто N от R, ну тобто наша електронна частина, тобто як електрон взаємодії з цим потенціалом. Ось воно буде так: раз, два, три. Три члени. Це от наша кінетична функціонал енергії, повної енергії моделі Томаса Фермі. От.